Вони можуть роками жити серед нас, бути колегами та навіть близькими знайомими і тихо робити свою брудну справу – колаборанти. Останнім часом на Дніпропетровщині їх стали виявляти частіше. Вони передають дані про позиції нашого війська, об'єкти критичної інфраструктури та закликають до «руского міра». Запроданців притягують до відповідальності за законом. Строк залежить від тяжкості зрадництва. Проте яку кару для ІУТ обрали б наші народні експерти? Ти якийсь мешканець, просто щось, десь щось не ти написав, це одне. А коли посадова особа регулярно впливає на життя багатьох мешканців, і дуже має значення велике на розвиток України, на нашу перемогу, то це вже друга міра покарання повинна бути. Повбивала би всіх. Це чесно кажу. А там, да, як наше правосуддя вирішить. Ми живемо в демократичній країні. Ми ж не можемо смертну кару застосувати. А якщо не смертну кару, то що ще? Довічне ув'язнення. Смертна кара – смерть. Тому що вони несуть нам смерть. Це за будь-яку зраду, за все. Я сама пересвінка, я з міста Авдіївки. Тому, самі розумієте, яку б міру я їм прийняла. Ну, пожизненне заключення, я думаю, хватило би. Якщо це за примусом, то це в'язниця на довготривалий строк. Якщо це добровільно, можна так сказати, то це тоді тільки максимальна кара. Я не буду казати, що саме, але я думаю, всі ми розуміємо, що я маю на увазі. Ну, моя думка така. Я би, чесно сказати, в тюрму посадив таких людей. Тут, ну, вирішувати по-другому. Карати просто якими-то штрафами тут ні. Тільки садити в тюрму. Это 100%, больше никаких. Либо отправлять до тех людей, до русского мира, туда, в Русскую Федерацию. Ось найжорсткіше покарання, яке може бути, я б зробила, бо через них можна зробити, вони можуть зробити щось легке, а можуть зробити так, що загинуть люди. І тут вже не важливо їх вчинок, важливі наслідки. Довічне ув'язнення. Для всіх чи є якась організація? Для всіх, без виключення. На місці розстрілювало. Прямо так? Прямо так. А воєнне время. І все. А якщо ж там... І взагалі всіх. От, що з ними чікаються, садять їх. Всіх на місці. Воєнне время. Йо-моє, та скільки ж можна от цей бардак смотреть? Ну, думаю, для них то тільки смерть. Ну, або довічне покарання.